9:00 в Україні. Час поставити інформаційну крапку ранку. У студії Ольга Сас. Вітаю. 16 ворожих атак зафіксовано на Донбасі за попередню добу. Втрат серед українських військових немає. Противник вів прицільний вогонь з різних видів озброєння. Наші військові відкривали вогонь у відповідь. За даними розвідки, 3 бойовиків знищено, ще 4 поранено. Докладніше про ситуацію на фронті розкаже Геннадій Вівденко. Він побував на позиціях поблизу Мар'їнки. Тактика хаотична з боку бойовиків в районі нашої оборони Красногорівка-Мар'їнка. Поодинокі простріли. Чекають на відповідь. Ми постійно не ведемося, тому що так більше як провокація в нашу сторону. Тобто висекти, де наші позиції, де наші огневі точки. Участок такий найопасний, тому що розстояння до бойовиків дуже маленьке. Доходить до 300, приблизно 400 метрів. Нещодавно тут був гарячий бій з окупантами. За даними радіоперехвату, 3 вбитих найманців, до 10 поранених. Ну, відбувається все моментально. Тобто, ну, ми готові в будь-який момент прийняти на себе бой. В будь-який момент ми готові відпрацювати. Тобто, люди всі настроєні нормально. На цій ділянці фронту противник зазнав суттєвих втрат і повністю відмовився від атак. З того боку навіть ворог виставив міни розтяжки. Олександр, який брав участь у цьому бою, раніше служив у тилу на Західній Україні. Не так давно сам напросився на фронт захищати наші рубежі на сході держави. Сам напросився на першу позицію, щоб попробувати, як щодо чого, як побачити, як кожен військовослужбовець реагує на кожну ситуацію, яка проходить біля нього, як він реагує на дії, які проходять рядом, як бачите, як противник застосовує проти нас свої сили, як ми можемо дати відсіч противнику. На сусідній позиції вже більш досвідчений боєць. Едуард показує, що допомагає йому вже 5-й рік на фронті. Він називає це каверами – оберіги, які відводять ворожі кулі. І під Іловайськом тоді, і під Авдіївкою зараз. Чіпляв мій товариш, друг на форт. Тоді з-під Іловайська, з 19 касок, які були передані в взвод, вийшли тільки 6. І от цей бубончик, цей кавер і ця каска – це з-під Іловайська. Найбільш цінне для бійця – те, що зробила для нього родина. Тут оберегів у мене ще трошки. Це от дружини, це дівчинка. Інвалід колясочниця зробила. Це від хресниці, це від друга. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Новини, телеканал «Інтер» із Донецької області. Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ виявила на окупованих територіях Донбасу невідведені гради. Про це повідомляє прес-центр операції об'єднаних сил. Спостерігачі зафіксували 4 реактивні установки поблизу Новоамвросіївського. Також, за даними повітряного спостереження, виявлено 29 танків біля Круглика і 18 одиниць причіпної артилерії поблизу Мирного. У спостережній місії зазначили, все це озброєння і техніка мали би бути відведеним. Українська сторона наголошує, це чергова провокація з боку терористичних підрозділів РФ, щоб загострити ситуацію на лінії зіткнення. Члени української та канадської делегації у парламентській асамблеї НАТО погодили напрямки майбутньої співпраці. Говорили, зокрема, про ймовірне відкриття в Україні за канадської підтримки Офісу в справах жінок, миру та безпеки. Водночас Україна закликала Канаду розширити запроваджені проти РФ обмеження для ефективнішого стримування агресії Москви. Парламентська асамблея Альянсу одноголосно засудила спорудження росіянами Керченського мосту в окупованому Криму. І сьогодні в Брюсселі міністри закордонних справ країн ЄС уперше обговорять питання мілітаризації Азовського моря. Серед іншого в порядку денному – псевдовибори на окупованих територіях Донбасу. Їх раніше офіційно засудили Євросоюз та США. Очікується, що з огляду на це в нинішньому списку санкцій ЄС з'являться нові імена.
Янукович нині у суді не свідчитиме через нібито тяжку травму, повідомив його адвокат. Мовляв, у президента-втікача підозрюють ушкодження хребта та коліна, який той дістав під час гри в теніс. Нагадаю, на сьогодні в Києві призначене чергове засідання в справі Януковича, де він мав виступити з останнім словом. Його звинувачують у державній зраді, сприянні у зміні кордонів та введенні війни. 2 місяці арешту без права на заставу. Такий запобіжний захід напередодні обрав суд жителю Закарпаття, який на смерть збив прикордонника. Нагадаю, 16 листопада в селі Ділове Рахівського району тютюнові контрабандисти наїхали автомобілем на військового. Наступного дня той помер у лікарні. Поліція затримала водія, який скоїв наїзд. Це 34-річний місцевий житель. За вбивство правоохоронця йому загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави строком до 60 днів, а саме до 13 січня 2019 року. Загинула молода людина, підзахисна і усвідомлює свої дії, які призвели до цього, визнає в цьому свою вину, готовий понести покарання. І після цього випадку перший заступник голови Нацполіції В'ячеслав Аброськін на своїй сторінці у Фейсбуці наголосив, правоохоронці повинні використовувати зброю для свого захисту. Мовляв, тоді злочинці розумітимуть, що в разі нападу на поліцейського їх можуть убити. Поліція затримала одного з нападників на інкасаторів у Ірпені і вилучила автівку, якою крадії перевозили поцуплені гроші. Це 3 мільйони гривень. Нагадаю, пограбування сталося в суботу. Затриманий рецидивіст, який нещодавно вийшов на волю за так званим законом Савченко. Виявився мешканець Житомирської області, який неодноразово притягався до кримінальної відповідальності за грабіж. Автомобіль, який було виявлено і вилучено слідчим Ірпінського відділення поліції, в подальшому поміщено до штрафмайданчику, оглянуто і за участю працівників Приватбанку вилучено 5 касет, тобто всі похищені грошові кошти. На Львівщині знову скинули тваринні відходи просто на узбіччі. Рештки великої рогатої худоби знайшли поряд із селом Сопошин. Сьогодні там все мають прибрати, а заражене місце продезінфікувати. Активісти кажуть, це справа рук місцевих підприємців. Вони нелегально вирощують та забивають худобу, а відходи вивозять у лісосмуги, бо за утилізацію треба платити. Такі знахідки тут трапляються чи не щотижня. На Прикарпатті працівників освіти та культури масово відправляють у неоплачувані відпустки і навіть змушують звільнятися. В одному з районів закрили музичну школу. Не працюють бібліотеки, будинки культури і дитсадки. Жанна Дучак продовжить. Ця музична школа – одна на весь Верховинський район. Тут навчаються майже 200 дітей. Більшість із сільської місцевості. Офіційно вже другий тиждень заклад не працює. Весь колектив у неоплачуваній відпустці. Пояснили нам, грошей немає і платити звідки ми не будемо мати, звідки вам заплатити. Працівники музичної школи кажуть, спочатку їм взагалі пропонували всім звільнитись і на 2 місяці стати на облік у центрі зайнятості. Нам ще сказали, що це таке буде стажування. Ми відмовилися, тому що це є звільнення, бо гарантії про те, що ми можемо повернутися з січня місяця на свої робочі місця, нам ніхто не надав. Щоб не переривати творчий процес, викладачі вирішили працювати безкоштовно. Займаються з дітьми в холодних класах. Опалювати заклад нині нікому, кочегара теж у вимушеній відпустці. У безоплатних відпустках на Верховинщині зараз майже всі працівники культури. Зачинені бібліотеки і будинки культури, без грошей і дошкільна освіта. Закриваються садочки та спортивні школи. Цей садочок у Верховині ще працює, але вихователі вже місяць без зарплати. За жовтень отримали тільки 30% платні. Коли віддадуть решту, педагоги не знають. Кажуть, чиновники їх уже попередили, на листопад і грудень грошей немає. Нема коштів, значить не буде зарплати. Значить, ідіть за свій рахунок, ідіть на біржу. Ну так виходить. А діти куди? На це питання шукають відповідь і батьки. В мене маленька дитина, 4-річна. Якщо я не буду мати можливості відводити дитину в садочок, я просто залишаю свою роботу і залишаю з неї вдома. Усе це – вимушені кроки, кажуть представники місцевої влади, через безгрошів'я. Нині на зарплати бюджетників не вистачає більше 18 мільйонів гривень. Без грошей і працівники райради. Якщо ми не маємо грошей з районного бюджету, ну звідки ми візьмемо? Є в нас 27% жовтня
заплачено. І все, більше нема. Нема більше коштів, всі разом ми терпимо ці ситуації. Чиновники сподіваються частково виправити ситуацію за рахунок зекономлених коштів. Та цього навряд чи вистачить, щоб погасити всі борги. Наймовірніше, бюджетники отримують зарплати аж наступного року. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Урядова криза в Ізраїлі. Керівна коаліція на межі розпаду, прем'єр намагається її зберегти. А колеги його шантажують. Чим саме, розкажуть наші журналісти. Жодного разу в історії Ізраїлю не було уряду, який досидів би належний термін – 4 роки. Ось і нинішня коаліція затріщала по швах після відставки міністра оборони Авігдора Лібермана. Він покинув пост після припинення операції в секторі Гази, яке відбулося всупереч його позиції. Очолювана ним партія «Наш дім Ізраїль» вийшла з коаліції, тож у ній залишився 61 мандат. Критично мало для чинного уряду. Відразу почався шантаж. Друга по величині партія «Єврейський дім» зажадала мандат голови оборонного відомства, інакше – вибори. Нетаньяго вирішив сам виконувати обов'язки міністра оборони і докладає титанічних зусиль, аби зберегти уряд. За останні дні я поговорив з усіма лідерами коаліції. У теперішній складний для безпеки період не потрібно і неправильно йти на вибори. Період дійсно непростий. У сфері безпеки ситуація загрозлива. Хамас оголосив про свою перемогу. Іран нарощує сили. Загострився конфлікт із Росією через збитий Іл-20. Економічні показники теж пішли вниз. У бюджеті дірка в 3 мільярди доларів. З одної сторони, темпи економічного росту у нас дуже високі. Ожидається почти 3,5%. З другої сторони, налогові поступлення падають. Це дуже тривожний дзвінок. Але, опять же, правительство проігнорувало цей тривожний дзвінок. Але і це, мабуть, головне. Рейтинги Нетаньяху і його партії Лікуд рекордно низькі. А значить, йому дуже невигідно йти на вибори, в результаті яких він може втратити свою посаду. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». У Римі вирішили боротися із нахабними туристами. Там набрав чинності закон, який забороняє розпивати алкоголь уночі, купатися у фонтанах і вилазити на них. Порушникам загрожує штраф від 150 до 900 євро. Окрім того, місцевим заборонили перебиратися на історичних персонажів, із якими люблять фотографуватися іноземці, зокрема у центуріонів. Мовляв, вони часто ошукують туристів. Свято наближається, а подекуди вже набирає серйозних обертів. Як у Берліні. Ще й зима не настала, а там уже сяють вогнями святкові гірлянди. Аліса Орлова з подробицями. Цьогоріч найчарівніша пора року прийшла до німецької столиці рано. Ще грудень не почався, а берлінський ботанічний сад вже засяє тисячами різдвяних вогників. Хоча зазвичай наводити красу з нагоди прийдешніх різдвяних свят тут починали пізніше. Та керівник компанії з благоустрою вирішив, що саме зараз – ідеальний момент. Нещодавно я був в Англії, там вважаю, що ідеальний період для створення різдвяної атмосфери – це кінець листопада, початок грудня. У цей час люди вже живуть у так званому предсвятковому режимі. Ви не повірите, на відкриття різдвяного саду прийшла понад 1000 людей. Отже, ми не помилилися. Люди справді вже зараз бажають зануритися у святкову атмосферу і відпочити в цій затишній касці. Єдиною перешкодою на шляху організаторів була погода. Ще минулого тижня стовпчик термометрів не опускався нижче 20 градусів тепла в день. Отож, облаштовувати різдвяні сади та ярмарки було б недоречно. Два тижні тому в нас була конференція в Берліні, Дрездені та Штутгарті. Ми там теж оздоблюємо різдвяні сади. Температура була плюс 23-24. Я аж налякався трохи, думав, зима взагалі прийде. Тому я дуже радий, що стою зараз у зимовому шарфі та теплій курці. У різдвяному саді 3 десятки світлових інсталяцій та більше як 1,5 мільйона ліхтариків, які прикрашають дерева та кущі уздовж стежок. Їхня загальна довжина – понад 2 кілометри. Одна з найяскравіших інсталяцій – це дерево бажань. 100-річний бук у блискучих вогниках та дзвонах. Люди вірять, якщо доторкнутися до нього та загадати бажання, воно обов'язково здійсниться. Я справді відчула різдвяну атмосферу. Хоча на вулиці досі тепло і осінь, вочевидь, вирішила затриматися, ця святкова ошатність піднімає настрій. Звісно, було б краще, якби випав сніг, але з іншого боку, поки тут менше людей, можна сповна насолодитися прогулянкою, ботанічним садом, вогниками та музикою. Нам дуже сподобалось. Красиво і святково.
Торік різдвяні сади у Берліні відвідали 145 тисяч людей. Цього року очікують навіть більше. Гості прийматимуть до 6 січня. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. А у Києві напередодні влаштували справжнє свято для собак та їхніх власників – сіркофест. Чотирилапі демонстрували свої таланти та змагалися в слухняності і вправності, незалежно від породи. Більше про звитяги хвостатих спортсменів, розкаже Катерина Сривкова. Цього безпородного красення син Оксани привіз із непідконтрольної території ще цуценям. Відтоді хвостатий став справжнім членом родини. Зовут його боцман Дебуцефал Дмитрійович. Він жив в 58-й бригаді, противовоздушна оборона, допомагав ребятам виявляти безпілотники, лаял на літаючі предмети. І до сих пор у нього так оно і залишилося. Він вичисляє іменно воєнні самоліти, вертольоти. Такі громадянські його не цікавлять. Уже понад рік пес звикає до мирного життя, однак і досі попереджає про наближення гелікоптерів. Буцефал помічає його за 7 хвилин до появи у полі зору. Ніхто ще не бачить вертольота, не слышить звуків. Він нас предупреждає, з якої сторони це буде йти. І всім показує застава в ружьо. Треба зустрічати ворога в лицо. Спортивні ігри в таких випадках чудово допомагають чотирилапим в адаптації. Тут до змагань допускають усіх, незалежно від породи. Оцінюють уміння песика, взаємодію з господарем, а також красу та догляд. Хочеться просто донести до людей, що ці собаки нічим не хуже. Вони точно так же обучаємі, точно так же контактні. І, в принципі, з ними можна добиватися колосальних результатів. От. І просто вони такі ж любящі, такі ж ласкаві, такі ж вірні друзі. Німецька вівчарка Хельга – одна з найвправніших собак світу у догпулері. Це біг та стрибки з парними кільцями. Вона обійшла сотню суперників з різних країн і посіла друге місце на чемпіонаті світу, який відбувся місяць тому у Празі. Це наш улюблений вид спорту, яким ми займаємося вже 2 роки. Це собака-іграка, яка грає 24 години в сутки. Вона не перестає гратися зі мною вдома, вона постійно потребує, щоб їй щось побросати. Такі змагання рейтингові. Учасники протягом року заробляють та накопичують бали, за якими потім визначають представника України на світових першостях. Наступний турнір відбудеться 1 грудня у Дніпрі. Катерина Сривкова, Павло Лисенко, новини, телеканал Інтер. Українка вперше в історії стала чемпіонкою світу зі змішаних єдиноборств. Дарина Самчик здолала шведку Ніну Бек. Їхній двобій завершився достроково. У 3-му раунді українка перемогла нокаутом. Чемпіонат світу зі змішаних єдиноборств відбувався з 11 по 18 листопада в Королівстві Бахрейн. Нехай цей понеділок принесе перемоги і вам. Бажаю вам легкого робочого тижня і побачимося завтра. Чекатиму на вас в цій студії рівно о 7 ранку.